От мені тільки виповнилось 18, і нарешті мене допустили до донації. Аби стати донором у Всесвітній день донора крові, хмельничанка Ольга Поліщук здає аналізи в клінічній лабораторії обласного центру служби крові. Після забору матеріалу з пальця йде на огляд до лікаря. Терапевтка, завідувачка відділу комплектування та медичного обстеження донорів Тетяна Касяндрук розпитує дівчину про стан здоров'я і вимірює артеріальний тиск. Лікарка говорить, які медичні показники беруть до уваги на обстеженні. Мають бути здорові люди без хронічних захворювань, які не мають протипоказів до донорства, таких як абсолютні, це є в анамнезі захворювання, такі як гепатит Б, це сифіліс, СНІД, туберкульоз. Також є такі тимчасові протипокази, які не дозволяють саме в даний момент бути донором, але на майбутнє можна буде здавати. Такі як там ГРВІ в даний момент, анемія, критичні дні у жінок. Ольга Поліщук отримує медичний дозвіл на донорство, розповідає, як почувається після огляду. Та, все абсолютно спокійно, не страшно. Я чекала цього насправді. Рішення стати донором крові Ольга Поліщук називає своїм обов'язком і внеском у майбутню перемогу України. Ольга каже, заохочує всіх ставати донорами. Є членкиною правління благодійного фонду «Мій донор», який, за її словами, спеціалізується на популяризації безоплатного систематичного донорства крові. Ми ставимо нашим пріоритетом наповнення баз донорів резерву. В Хмельницькій області треба 40 тисяч 550 людей в базі донорів резерву, аби закрити всі критичні потреби у пошуку крові. І якраз це наша ціль, і ми над цим працюємо. Наразі, за словами Ольги Поліщук, в базі донорів резерву, яку формує фонд «Мій донор», є 500 людей. У межах роботи над наповненням бази, розповіла Ольга Поліщук, фонд спільно з молодіжним проєктом «UReport Ukraine» організували для жителів області тематичне опитування. Говорить про його результати, отримані з лютого по травень цього року. Більше 200 людей пройшли опитування, і за результатами ми можемо сказати, що лише 33% людей має досвід донорства крові. Водночас лише половина людей правильно визначають термін придатності крові, який є 30 днів, і опитування досі триває. Ольга Поліщук каже, стати донором резерву можна, заповнивши анкету на офіційній сторінці фонду «Мій донор». Сама тим часом готується до першої донорської здачі крові, п'є чай з печивом і лягає на кушетку. Цього дня здати кров Ользі Поліщук не вдалося. Говорить, чому. Виявилося, що у мене вени тоньше, ніж голка, і лікар порекомендувала стати через 2 місяці. Спробувати ще раз, протягом цього періоду пити більше води. От, і сподіваюся, через 2 місяці зможу здати. Здає кров донор з 7-річним стажем Едуард Гичун. Розповів, робить це кожні 2 місяці. Зараз почуваюся добре, після кожної здачі так почуваюся. З почуттям виконаного обов'язку, тому що вважаю, що цю справу повинен кожен, кому дозволяє здоров'я, щоб це робити. Тому що зараз, особливо зараз, дуже потребують донорської крові, і як військові, так і прості люди. Про потреби Хмельниччини в донорській крові розповів директор обласного центру служби крові Володимир Левицький. Кров завжди потрібна, як у мирний час, так і військовий час. Тому що є хворі, яким потребують при оперативних втручаннях, які є багато травм, теж потрібна кров. А особливо сьогодні, коли йде війна, ще багато разів збільшилися потреби крові. Інформація про наявну кількість донорської крові, за словами Володимира Левицького, є закритою і не розголошується. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.